Так, друзяки. Хто вже бачив перший запуск цієї м'ясорубки, той бачив. Ну, коротше, давайте швидко пробіжимося, що я купив. Купив я м'ясорубку. Чого я купив таку м'ясорубку? Того, що мені надоїло гратися в оті бірюльки. Надоїло то, що не круто стає, медленне і так далі, і тому подобне. Рішив заказати професіональну заводську, ну, у мене ж тільки 220, 380 немає, заказав на 220 двигатель 3 кВт. Производительність заявлено, якщо я не ошибаюсь, або 300, або 500 кг в час. Ну, ви бачили мій ролик, коли я її запустив, перше іспитання, кидаю шмат під черевка такий замерший. І, ну, кілограма два, наверное, десь кілограма два-два з половиною. Кидаю, воно бук стало, це неправильно, воно, понятно, воно в'язке, і, ну, це неправильно. Я потім після того взяв цей же ж кусок, достав, одрізав на 3-4 частини, кинув, тільки летить этот. Дуже вона мені понравилась, ми вчора перемотали, так, кілограм 20, да? Якщо не більше. Більше 20 кілограм. Бистро, ефективно все. І, кстати, розібрали її вчора, помили. Ну, як, після роботи помили. Сало з часником крутили. Сало з часником теж крутили. Насмалець перекрутили. Ті всі, що з м'ясом, то все йшло на вижарки, ну і насмалець. Ось результат, бачите, вже є. Так, дивіться, що тут виходить. Тут, виходить, двигатель. 3 кВт здоровий. Ну, обичний двигатель, як на крупорушки. Сам іде. Ось оце іде м'ясорубка. Тут йде вал на 3 рівня. Ну і двигатель. Воно просте, все як двері. І кнопка включить-виключить. Нічого такого усложненного нема. Все ремонтно заміняємо. Можна поміняти, можна. Ну, все, що хочеш, можна. Купить, приобрести. Тепер дивіться, який тут, яке тут сито. Ось отаке сито виходить, решотка. А де? Той немає? Ні, вдома. А, вдома. Ну, ота стандартної м'ясорубки у нас, електром'ясорубка, ось воно отаке десь. Тобто оце ось таке. Ось дивіться, який шнек. Як розпредвал на КАМАЗі. І такий. Ламатися тут нічому. Крутілка ця, що зажимати решетку. Як на кораблі. Зараз я соберу. Як штурвал на кораблі. Все таке масивне. Ось отакий ніж. Тоже масивний. Хороший. Собираємо і вам показуємо. Вона елементарно собирається. І мені що подобається, ось навіть поробив, розібрав все, вкинули в тазик з гарячою водою. Воно все раз одмило. І сюди ось заліз, все, ну, все легко доступно. Мені що подобається, простота. Ось дивіться, як вона собирається. Поставили сам вал. Тепер ставимо. А, ножи, точно, що я. Ставимо ніж. Опа. І ставимо цю решетку. Ось отак. Ні, ніж сюди, чого наоборот. Все тут правильно. І все, і зажимаємо. Крутілочка цієї. Ми багато крутимо сала з часником, багато крутимо фарша, бо її заказують фарш, їм не треба м'якоть, їм треба фарш, її перекрутить, багато так. І за цього ми своєї мучились. А зараз задок перекрутить, це так, минута діла. Тільки, понятно, не здоровіш менделя, ну, кидаєш, лізе дуже хорошо. Дуже хорошо і дуже ефективно. Ось така вона виходить. Я просто тоді, як запускав, що вона в мене встановилася, я дуже зажав оцю і почав іспитувати.
А тоді я попустив чуть-чуть, бо треба ж зажати і чуть-чуть попустити. І все, лізе дуже хорошо. Ну, я довольний. Це не реклама, я нікого нічого не рекламую. Це я купив, і я вам скажу, вчора іспитали, попробували, все просто замечательно. Тягати не треба, ось, куди треба, її відволік і поставив. Там пишуть і не така, і фуфо, і це. Ну, люди, понятно, в них по першому впечатленню, як я ото прикольний ролик оцей, що викидаю, а воно буки стало. Для когось це трагедія страшна, для мене це хіхоньки і хахоньки. Взяв, порізав, кинув, воно пішло, та й все. Просто є люди мнітельні, бо я зливий дуже. Я цього всього не боюсь і дуже насчет цього не переживаю. Так само, як генератор. Помните, я купив, писали, все, генератору хана, он робить шепче, як часик. І так само і м'ясорубку. Просто я довжен був знати, які куски кидати. Кинув здорово, як я думав. Здорово. А там один парень мені написав, в тіктокі, по-моєму, що такі здорові під черевок, така не потягне. Це треба більше м'ясорубки і на 380. Та потягне, каже, да, такі куски. А такі не потягнуть. А так, все хватає. Ставимо. Ось це ставиться сюди. І ставиться. І от, допустимо, наш ящик теж на колесах. Відкрили кришку. Лоток цей поставили. І все. І бум-бум-бум-бум-бум-бум. Я ж вам кажу, ось це таке ось. Це з цієї м'ясорубки. Уже готове сало з часником. А так я буду крутити м'ясо, ви будете бачити, яке м'ясо, і будете, хто ще не брав фарш, буде брати фарш м'ясний. А розводити із салом буде брати сало з часником вже готове, що можна і на хліб мазати, і кидати у фарш. Розмішали, хто там сухарі, хто батон додавив, і жарите котлети з м'яса. Не відходи, а нормальне м'ясо. Це я вам все трошки позже покажу. Також є вижарки. Дивіться, яка красота. Сразу заодно і прорекламірую. 100 гривень літрове відро. Сало з часником 200 гривень із приправами зеленю 200 гривень літрове відро. Смалець 5 банок 400 гривень. Все як сльози мамонта. Біле, красиве, приятне. Так що то так. Хто там порадувався, що стала м'ясорубка, не радуйтесь сильно, довольні, круто, ого. Зараз будемось обирати, я думаю, і на следующій неділі вже я покажу її в роботі в нормальний об'єм. Зробимо, я покажу, як вона крута. І хто розстроївся за мене, що я купив, і вона, типу, встановилась, не розстраюйтесь, це був прикол своєобразний, якби, на самом ділі, красота. Красота. Красота, простота, дуже супер. А тут а що йде? Тут йде двигатель, і там внутрі два этих. А вон воно, два кондера по бокам. Да, і все. Ну, двигатель, я казав, 3-кВт. Понятно, що вона китайська. Китайська, но хороша. І ламатися тут нічим. Решетка, понятно, ножі понятні, шнек там взагалі нереально, щоб він поламався. І все, і більше нічого немає. Ремні. Я не знаю, ще хочу перевірити. Ну, від генератора, мабуть, вона не буде робити. Бо він у мене 3-кВт, а може не запустить двигатель, просто генератор. А так, звісно, дуже довольний. Ось отак воно крутиться. Та, давайте я зараз включу. Я зараз включу подивитись. Як воно все робить. Дуже хорошо. Там казали, скорость висока, скорость невисока, скорость отлічна, як треба. Лізе дуже швидко. І представте, воно ж лізе, який об'єм. Лізе дуже швидко, кілограми прям пук-пук-пук-пук. Співай тільки. Ну все, запускаємо.
покажи, Виктор. Так, что-то так. На самом то деле я дуже довольний і дуже радий. Ну да, куски надо, конечно. І, кстати, воно ж під черевок, він такий в'язкий, тугий, ще й заморожений. А м'ясо пробував небагато, але пробував і м'ясо. М'ясо воно навіть не чувствує м'якоть, да, Вік? Віка вчора кидала м'ясо, пробував там собі часть м'яса. Вона його навіть не чувствує. Кидав і зразу этот. Ну, то есть, вообще, ни о чем получается мясо. А людей все больше и больше, кто распробовал, опять бере. И мы просто прикинули все за и против, что надо брать профессионально. Я раздивлявся по 12, по 15 тысяч, там 900 ватт двигатель, киловатт, там, кило 200, ну, воно слабе. У Русика хороший двигатель с редуктором, у него в шаурмичной стоит, ой, в этой. В лаваші його. У нього якась теж зарубіжна з редуктором. Ну, він каже теж, що проблема, яка виламує цей дешнек креплення двигателя. Тобто двигатель круто, шнек лама, він же до токаря кілька разів возив. Я подумав, все, хотів спочатку за 15 взяти двигатель з редуктором. Ну, воно все маленьке. А потім оцю роздивився, є така. Оця, я не пам'ятаю, ілі 350, ілі 500 кілограм в час. Вона реально намотає в час. Реально. От якщо м'ясо, не такі, які жили, там отаке, а м'ясо намотає півтони в час елементарно. Я вам покажу, як вона мотає. А є ще така, чуть-чуть менше, дешевше на 5 тисяч, та чуть-чуть слабіше. А так все таке. Ну, я думаю, не буду я ото економити. Взяв нормальну. Я вам скажу, ну і... Це треба бігти по телефон. Ми на телефоні зняли, де воно вже лізе. Ну, хай лучше для вас буде, якби воно будете чекати. На следующій неділі я вам покажу в процесі, як вона крутить ошийки, як крутить отбивні, як крутить затки, лопатки. Ви все побачите, ви будете в шокі. Вспівай тільки ящики міняти на 220. Так, друзяки, насчет горілок. Ви знаєте всі мою горілку, якою я пользуюсь уже, напевно, другий год. Зараз вам її показую. Ось моя горілка. Коротше, яка проблема? Проблема, вона прогоріла. Прогоріла в мене ось в цьому місці. В двох містах маленький такий, маленька дирочка, січе газ, ну і горить тупо. Тут теж маленький вогник такий, тут і тут. І, коротше, скільки я нею? Ну, я так підсчитував, примерно штук 70-80. Десь так. Убрали свиней, штук 70-80. Ну, я думаю, не більше, нема сотні. Не знаю, чи це время підійшло, чи мені попалось браковане, що тут мало було сварки, і воно на сварки, виходить, сікти почало. Що я думаю? Зачищу, віддам сварщику, і щоб хорошо обварити, ще раз наложити шви. Це перше. Потім я побачив на Ютубі, що ці горілки такі самі, як і в мене, продає Андрій Довжик. Я побачив в нього, я підписаний на його канал, і побачив в нього вийшло відео, такі горілки. Я з ним зв'язався, кажу, Андрюха, так і так. Горілки є в наявності? Є. Ціна 2200. І я собі заказав у нього горілку. О, бачите, це нова. Я так прикинув, виходить, вона така сама. Як мені, цю мені дарили, оцю. Це подарок, я її не купляв. А це просто я вже так до неї привик, до цієї, що думаю, по-любому, якби треба десь таку шукати. А тут якраз в Андрія вийшло відео. І я Андрію позвонив і заказав у нього горілку цю. Думаю, хай буде, я цю підварю, зроблю, буду пользуватися нею, а ця хай лежить. Бо дійсно, набагато
економніше по газу і набагато швидше процес іде. Тобто вона набагато ефективніша. Ну і привик до неї, вона все одно тут цей радіатор набирає газу, гріє і вже виходить на жиклер нагрітий газ. Намного краще горить. Ну, мені дуже вона понравилась. Це я вже кажу після того, як убрав оцієї штук 70. Дуже хороша. Ну, а ціна 2200, я б не сказав, що це дорого, і не сказав би, що дешево. Така обична ціна непогана. Так що то так, друзі. Номер телефона Андрія Довжика для заказу таких оставлю вам, бо я казав йому, що скажу в себе на каналі. І також переходьте на його канал, у нього теж про ці горілки є відео, і з ним зв'яжетесь, кому треба купити. Взагалі непогано. Я думаю, просто мені попався брак, іменно що в заводській, ну оці, хто їх робить, тут сварка. Ось іменно по цьому кантику сварка. Бачите, якщо це сопо хорошо обварено, а тут ось на оцей, іменно цей шов у мене произошло. Сікти почало. Ну нічого, зробимо і все. А так, звісно, ну, красота. Ну, хорошо. Тут нічого не прогоріло. 70 штук, нічого не прогоріло. Зараз навіть, де в мене мій, ладно, штангель-циркуль. Тут, виходить, два міліметри. Це 70 штук я попалив. І тут ось знову беремо, теж пробуємо, 2 мм. Тобто, отак. Тобто, після 70 штук вона жива, здорова, все хорошо. Єдине, що це таке случилось. Ну, я думаю, це просто-напросто сварка, десь був якийсь пробіл, то воно і, коротше, прогоріло. Так що, советую, рекомендую. Віч непогана. Ну, не будете жаліти. В кого є, вже в багатьох, в кого така є, теж понаписуйте, як вам вона підходить чи ні. Непогана, лучше, ніж проста. Так що то так. А ну, давай. Біжи, біжи, біжи. Давай. Молодці, біжи. Оце, друзяки, ще їх не перевели, ще так убираємо. І сьогодні ми хотіли, сьогодні день, що ми договорились на утро, що приїхав ілосос викачать. Ну, в нас з вчорашнього дня, вчора цілий день йшов дощ, сьогодні йде дощ, все потекло, все розстало, все льод. І виходить, ми відложили на понеділок. Там завтрашнього дня морози вже мінус 5, і на понеділок теж мінус 10. Дивіться, поросятка. Ровно 60 днів. 60 днів від народження. Ось отакі поросята. Це, виходить, двохмісячні. Зимні поросята краще ростуть, ніж літні. Вони зимні набагато краще набирають вес. Не знаю, чого так, може, що жари немає. Оце всім 60 днів від народження. А це манюніни 8 штук. Тож 60 днів від народження. Ну, у них там день-два перепад між опоросами. Ну, всім, коротше, 60 днів. Отак ми убираємо, вода тут стоїть, тепленько набираємо. І бачите, все, везде вода. Корм сюди ставлю, з'їдають, опять висипаю два відра і опять тут. Ой, не треба, зай, хай вони в те подойде, бо порозсипають. А так, там все готово, ну тільки качати треба. Ну і на понеділок, там морози вже будуть, на понеділок приїде, якраз хорошо, не буде по льоду гребтися, заїде по мерзлій землі та й все. Воно то, якщо так, допустимо, время від времени, як Віка приходить сюди через кожний час-два, ну, ходить там, то те робить, то те. Зайшла підчистила, зайшла підчистила. То тут болі-мені. Ну, а взагалі ж, бачите, треба чистити. А так все хорошо. Ну, дивіться, попідростали вони. Помните, ми їх сюди запускали після отйому, а свиноматок забрали і запускали. Це було 30 днів назад. Оце так попідростали за 30 днів.
тоже буржуйку сейчас не топим, вечером растопим на ночь, бо на дворі тепло. Я даже не знаю, скільки. Плюс 5, наверное. Плюс 5, да? А, ну отож. От такі. Ну, хороші. Вага поросят дуже хороша. Я думаю, кілограм є такі, що, наверное, більше 30 кілограм. Вес, ну, я сам замітив, що зимні лучше ростуть. А це в зиму вони лучше, ніж в літо. Ну, це таке вже діло. Ну, непогані. Так що всіх будемо теж запускати на нові щеля. І всіх будемо показувати, як будуть рости. Я ж, бачите, показую поетапність. От маленьке порося забрали, дрестало, не дрестало, потім як воно пішло, 2 місяці, потім покажу вам в 3 місяці, в 4 і в 5. І в 5 вже почнуть умніки огокати і розказувати, на яких ми там хіміях ми їх викармлюємо і так далі. Зараз поки ніхто нічого не буде казати, а туди з 5 місяців починають вже таке писати. Ну ми ж вже 5-й рік, я вже попривикав. Люди, як, вони думають, що рішає корм. Тобто, чим ти кормиш, це ж якась хімія. А я казав і кажу, все рішає не корм, не премікс, не старт, не предстарт. Все рішає саме поголов'я, тобто, щоб хороша була генетика. І тоді, відповідно, більш-менш, не треба ідеальний, любий більш-менш, щоб був корм. Корм, щоб були там соєві макухи, соняшникові макухи, мікро-макроелементи і ваш труд, і ваша любов і забота. А то понабираєте переводняків, а воно у вас за 2 роки таке не виросте. Поэтому і люди обіжаються мені, а то не вірять і сміються з мене як з ненормального. Просто люди якби в це діло не вникають. Ото такі діла. Тоже хороші. Оце вони вже підростають по 2 місяці їм. Я бачу різницю. Оці, кажуться, оці. Кажуться, худі такі, ну, проти тих. Но ці длинні. А якщо худе і длинне, значить набагато краще, ніж повне і коротке. І так само ці, взагалі, трошки, типу, як другі ще от тих. Тоже длинні, да, ну, не такі худі, но длинні. А ці коротіші, кантур, петрендюрок, ну, збитіші. Ну, а хто дивиться, навірно ж, думав, оце, да, задки які блістящі, красиві, оце, навірно ж, свині, це ростуть хорошо. Ростуть хорошо, але є і лучше ростуть. Це не самий ідеал. Так що то так, уже на форми, на самі, ми давно вже перестали обращати внимання, то есть, якщо порося збите, красиві форми, жопка блистить, і зразу ж воно в нас в голові, раніше так казало, це свині, оце не ростуть. Ні, це обман, не завжди форми рішають, рішає генетика, рішає сама свиноматка, чим покрита, родилось порося і пішло, то есть. Переводняк однозначно толку не буде. Хоч ви його золотою пиллю, а так на крупорушки золото дробіть, корміть золотою пиллю із усіми макухами, воно рости не буде. Ото із п'ятном це Віка його витягувало, воно було дуже крупне, у свинки не виходило. А я ще й Віки казав, Віка, оце ж з п'ятном ти його запомниш, як ти його витягувала. Так що так, друзі. А тепер ще що я купив. Погнали!